Президент України звернувся до уряду з тим, щоб уряд розглянув на своєму засіданні питання щодо боротьби з корупцією в Державній службі зайнятості і в Державній службі експортного контролю України. Значить, Кабінет міністрів, я персонально відсторонений від виконання обов'язків керівника Державної служби експортного контролю. Проводиться службове розслідування на підставі листа президента України. Наскільки мені відомо, Національне антикорупційне бюро проводить розслідування по кримінальному злочину по відношенню до заступника директора департаменту служби експортного контролю. А службове розслідування проводиться по керівництву служби експортного контролю на предмет того, чи були порушені норми законодавства керівником служби експортного контролю при здійсненні ним їх повноважень. Щодо процесуальних і слідчих дій, то це є виключною компетенцією Національного антикорупційного бюро. Я переконаний, що новостворений орган зробить все для того, щоб злочинці були притягнені до відповідальності. Від уряду все, що необхідно, буде надаватися. Я підтримую позицію президента про необхідності боротьби з корупцією, вкотре зазначаю, створені всі необхідні органи для боротьби з корупцією, які мають процесуальні повноваження. І ми готові надавати всілякі сприяння. Щойно є розпорядження про відсторонення підписав керівника служби спецекспортконтролю. А далі, я сподіваюся, що правоохоронні органи доведуть справи до логічного завершення.